Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз у нас дуже гарні, дуже добрі новини з Севастополя. Тому трошки змінений формат нашого випуску новин. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що ж трапилося минулої ночі в Севастополі? Для початку перша офіційна інформація, так би мовити, дезінформація з російського міністерства нападу. За їх даними, вночі на Севастополь було здійснено комбінований удар ракетами та морськими дронами, внаслідок чого було ушкоджено два військових корабля. При цьому росіяни повідомляють про збиття 7 крилатих ракет та про знищення щонайменше 3 морських дронів. Потім окупаційний гауляйтер Севастополя на прізвище Развозжаєв навіть сфотографувався на фоні палаючого корабля на Севастопольському морському заводі та зауважив, що загрози, так би мовити, цивільним об'єктам немає. Але він дуже добре показав, що саме трапилося у Севастополі з військовими кораблями. З тієї інформації, яка була опублікована самими мешканцями Севастополя у соціальних мережах, можна зробити висновок, що над містом було щонайменше 10 вибухів у повітрі та на заводі, тобто було випущено не менш як 10 ракет різних типів, та було здійснено дійсно атаку морськими дронами. Внаслідок цього були прильоти, була дуже потужна бавовна на Севастопольському морському заводі. Це один з тих заводів, найбільший, найстаріший та найпотужніший з тих, які здійснюють ремонт військових кораблів у окупованому Севастополі. На даний момент відомо, що зазнали ушкоджень ті кораблі, які стояли у доках та на ремонті. Це великий десантний корабель «Мінськ» проєкту 775, той самий, на фоні якого сфотографувався гауляйтер, та підводний човен «Ростов-на-Дону». Один з тих підводних човнів, які мають ракети «Калібр» та періодично стріляють по Одесі і по іншим містам України в тому числі. Більше стріляти не буде. За найбільш оптимістичними оцінками, ці кораблі можуть бути знищені взагалі, по найменшу оптимістичними, вони просто пошкоджені та вийшли з ладу аж до кінця війни і не будуть відремонтовані від слова зовсім. Чим же Україна могла завдати? Так, ракети з достатньою дальністю дії є. Нещодавно повідомлялося про запуск у виробництво та на випробування нової модифікації протикорабельних ракет «Нептун», яким збільшили дальність з 280 до 400 кілометрів та зробили їх такими, що вони можуть вражати не лише морські цілі, а й берегові. Тобто це тепер універсальні ракети досить великої дальності. Окрім того, є дуже багато ракет типу «Шторм Шедоу», які надали союзники з дальністю 280 кілометрів та більше. І Україна зараз має достатньо ракет, щоб завдавати ударів по окупованим територіям, і це, як ми бачимо, перший такий дійсно результативний ракетний удар по Севастополю, який є чим завдати і який має дуже гарні результати. Як мінімум два російських військових кораблі знищені або пошкоджені прямо у головній базі російського флоту. На тому і прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!